Військова контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала спробу агресора встановити місце знаходження систем протиповітряної оборони ЗСУ поблизу Південного та Східного фронтів. У ході спецоперації в Дніпропетровській області затримано російського агента, який розвідував позиції українських зенітно-ракетних комплексів С-300. Отримані координати він мав передати своєму куратору через заздалегідь відпрацьовані канали закритого зв'язку. За однією з версій, окупанти планували використати цю інформацію для здійснення ракетних ударів або проведення диверсій, щоб нейтралізувати протиповітряний захист України. При цьому нагадаємо, що днями система ППО на Дніпропетровщині збила 6 із 7 ракет, якими рашисти намагалися обстріляти область. Встановлено, що зрадник був завербований представником спецслужб РФ для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, яку він використовував для комунікації з агресором. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 – державна зрада, вчинена в умовах воєнного часу, а також стаття 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.